За першу добу осені в регіоні на коронавірус захворіли 203 людини. Загальна кількість інфікованих в області – 7697 осіб. Одещина, як і раніше, тримається в лідерах за приростом нових хворих COVID-19. За даними Міністерства охорони здоров'я, наш регіон посів третє місце за останню добу, після міста Києва і Харківської області. Не минулося і без летальних випадків. За звітний період два мешканці Одеської області пішли з життя від хвороби. 60 пацієнтів вилікувалися.